Ганна Бубіщук. Саме таке ім'я було вказане у договорі купівлі-продажу ділянки на 6 соток, що на вулиці Кооперативній 4 від 2007 року. А насправді жінку звати Галина. Саме це дало шанс пані Людмилі визнати документ недійсним, аби компенсувати 22-річний борг. Тож подала позов до суду, два засідання переносили, а от третє отримало логічне завершення. Суд рішив у задоволенні позову Даші Людмили Петрівни про визнання недійсним договору купівлі-продажу земельної ділянки площею на цілі 6 га, яка знаходиться адресою міста Мукачево, вулиця Коперника, 4А, укладеного між Бубіщук Галиною Федоровною та Рахунним Григорієм Народовичем 15 серпня 2007 року, посвідченого працею нотаріусом міського округу оцінку Зінидою, покликаною відмовити. З обґрунтуванням можна ознайомитися у повному тексті рішення 30 травня, а потім воно може бути оскаржене протягом 10 днів. В державному акті записано Ганна Федорівна, а приватний нотаріус не мала права звершувати цей правочин. Це групи порушень закону України. Пані Людмила здаватися не збирається, адже інакше свої гроші взагалі не поверне. А мова йде про 22-річний борг. Тоді жінка віддала 6200 доларів США, 1500 її повернули, а решту, а це враховуючи індексацію на сьогодні, 103 153 гривні, винні досі. Які борги? Я більше нічого. Пані Людмила показала розписку, яка підтверджує, що Галина Бубіщук взяла гроші під відсотки, які ділили пополам і віддала представнику банку. Запропонувала моєму чоловікові покласти на валютний рахунок гроші. Під приводом цим від багатьох людей гроші повиманювала. Так. Ми почали требувати свої кошти. Але вона ховалася. Факт боргу визнав суд ще у 1998 році і зобов'язав жінку сплачувати його. Та от із цим виникла проблема. Вона швиденько розвелася з чоловіком, продали автомобіль, продали ті квартири і зараз якось спільно проживають. І от у 2013 році у пані Людмили з'явилася надія. Виплила інформація, що у куми Галини є земельна ділянка. Виконавча служба зробила запит до Держкомзему, аби підтвердити факт. Виконавча служба поклала арешт на цю землю, заборону. У 2015 році цю землю виконавча служба хотіла передати у мій борг. Так. Проблема виникла, коли виконавча служба намагалася передати земельну ділянку у рахунок сплати боргу, оскільки наділ не проходив через систему електронних торгів. Заявляє на суді, що вона цю землю продала у 2007 році. Суддя відклала судове засідання через два дні, щоб вона принесла договір купівлі-продажу, щоб принесла державні акти, щоб прийшли ті, хто купив. Звернулася жінка і до міліції, аби порушили кримінальну справу, адже пані Галина умисно не виконує рішення суду. Наразі вже відомий результат суду, рішення якого невтішне для позивачки. Але пані Людмила зупинятися не збирається. Буде консультуватися з юристом, як діяти далі. А людям радимо бути пильними та добре обдумати рішення перед тим, як давати гроші третім особам, які б відсотки чи надприбутки не обіцяли.